працівники офіційно не оформлені – платіть штраф. Нова норма трудового законодавства вступила у дію з 1 січня 2018 року. Маю таких знайомих, що працюють неофіційно, але їм так добре і вимушені так працювати. Дуже справедливо, тому що зарплати в нас занадто низькі і люди вимушені виїжджати за кордон, працювати за більш гідну зарплату, тому що їхній інтелектуальний розвиток значно вищий, ніж наші зарплати. Я думаю, що треба штрафувати, хто неофіційно працює. Багато людей працює неофіційно. Оці, що на базарах, вони як реалізатори називаються, да? Та вони неофіційно. Я так думаю, що неофіційно. Сплачує хіба за них цей, що привозить товари, цей податок, не сплачують. Штрафувати правильно, нехай вони всіх їх... А як же вони попрацювали все своє життя, а потім 50-60 років, а з чого пенсія їм буде йти? Треба створити такі умови, щоб вони могли за них сплачувати. Там, я не знаю, може спочатку невеликий податок, якщо бізнес добрий, недобре йде, а якщо добре йде, то нехай який би був від якогось там певної суми. Людина має бути захищена, я так думаю. Вони ж попрацювають все життя, а потім звідки він пенсію буде мати? Або в конвертах, що дають на чорну зарплату, да? Вон там всі столяри, муляри, вони ж неофіційно працюють, поки молодий заробляє на себе, а далі? А якщо дітей нема, хто його буде годувати? 111 690 гривень – це 30 мінімальних зарплат. Таку суму штрафу сплатить роботодавець за кожного офіційно непрацевлаштованого. Але це не єдині зміни у трудовому законодавстві цього року. За порушення встановлених термінів виплати заробітної плати теж є дуже велика сума штрафу. Це 3 мінімальних зарплати, що складає 11 169 гривень. Що це означає? Заробітна плата має виплачуватися 2 рази на місяць. За першу половину місяця, як ми називаємо аванс, і за другу половину. Вона не має перевищувати більше, ніж 15 днів між першою половиною другої. За недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці – штраф 10 мінімальних зарплат, а це 37 тисяч 230 гривень за кожного. Крім того, недопуск працівників охорони праці до перевірок роботодавцям коштуватиме 3 мінімальних зарплати – це майже 11 тисяч 170 гривень. У цьому році таким великим ударом стала сума 100 мінімальних зарплат. Коли ми були на зустрічі з працівниками охорони праці, вони казали, що є вже в нас 2 випадки такі в нашій області. Вони стосуються саме таких моментів. Перше – це недопущення до перевірки, допуск працівника до роботи без оформлення відповідного договору, встановлення режиму неповного робочого дня і виплати заробітної плати без нарахування та сплати. Це стосується людей, яких за браком роботи перевели на неповний робочий день без наказу, де розписано графік. Тож, як кажуть, поінформований – значить озброєний. А роботодавцям фахівці не радять порушувати нові норми трудового законодавства.